Чергова порція військової броні. Небайдужі прикарпатці зібрали кошти на 95 бронежилетів 5-му батальйону територіальної оборони. Придбають їх у фірми «Темп-3000». Єдиний нюанс, каже обласний військовий комісар Ігор Павлюк, що наразі у виробника немає пахової частини для бронежилетів. За рахунок цього вартість спецзасобів знизилась. Відтак купляють ті, які є. Ціна зменшилась відповідно до цього на 500 гривень. І за моїм рішенням, я прийняв таке рішення, якщо за ціну 5140 гривень ми промоглись закупити 88 бронежилетів, то за ціною 4640 гривень без пахової частини ми закупимо 95 бронежилетів. Між тим, нині армії допомагають навіть діти. Ігор Павлюк каже, що прямо посеред вулиці малюки зібрали 170 гривень. За них придбають бійцям компаси. А от небайдужі люди, котрі самотужки купують для батальйону засоби захисту, часто стають жертвами шахраїв. Та найгірше, що наражають самих солдатів на смертельну небезпеку. Адже бійці виявили 9 підроблених бронежилетів, які легко пробиває куля. Стріляли у цей бронежилет, ви бачите, у цю пластину. Бачите, дві кулі на виліт. От. Ця то же саме, це задня частина цього бронежилета. От то же саме, ви бачите, от якість. До чого я хочу довести, що це теж темп. Бачите? Теж ТОВ НВ темп 3000. Хороша підробка. Нині безпосередньо у батальйоні в Делятині вже є 170 бронежилетів. Найближчим часом бійцям привезуть ще 40, решту залежно від надходжень від виробника.